Добрий день! Ви на каналі Олександр Патрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму і, зокрема, про життя і діяльність Гая Юлія Цезаря. Сьогодні я розповім про завоювання Галлії Цезарем. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. 1 січня 58 року до нашої ери в управління Нарбонською і Цизальпійською Галлією та Ілліриком вступив Гай Юлій Цезар. Новий проконсул отримав у своє розпорядження військо із 4 легіонів. Цезар сам після закінчення свого консульства захотів очолити ці 3 провінції. Річ у тім, що Нарбонська Галлія межувала із вільною, ще не підкореною римлянами Галлією, країною кельтських племен галлів. До речі, в мене на каналі вже є відео про кельтів. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. Чистолюбний Цезар мав плани захопити Галлію та її багатства. Завдяки завоюванню Галлії Цезар зміг би зрівнятися у полководницькій славі із своїм конкурентом Помпеєм, або навіть перевершити його. Успішна війна значно б посилила політичні позиції Цезаря. Ще Цезар хотів захопити в Галлії величезну здобич, щоб нарешті розплатитися із своїми кредиторами і стати повністю фінансово незалежною людиною. Що ж представляла собою Галлія у середині 1 століття до нашої ери? Ось що пише про Галлію сам Цезар у своїх записках про Гальську війну. Галлія ділиться на 3 частини. Першу заселяють белги, другу – аквітани, третю – ті племена, які на своїй мові звуться кельтами, а на нашій, тобто на латині – галами. Всі вони відрізняються один від одного окремою мовою, устроєм і законами. У своїй книзі Цезар детально розповідає про відомі йому гальські племена. Всі ці численні племена жили роз'єднано і часто воювали між собою. Деякі племена, як, наприклад, едуї, були союзниками Риму, інші ж ставилися до Риму вороже. Становище галлів було досить складним, адже вони були між двох вогнів. Із півдня їм загрожували римляни, а з північного сходу – германці. Цезар уважно слідкував за ситуацією у вільній Галлії і шукав більш-менш законний привід до війни. І такий привід він скоро знайшов. Навесні 58-го року до нашої ери гальське плем'я гельветів, яке проживало на території сучасної Швейцарії, під тиском германців вирішило змінити місце свого проживання. Гельвети вирішили мігрувати на захід Галлії, але їхній шлях проходив через римську провінцію Нарбонську Галлію. Гельвети направили до Цезаря посольство із проханням пропустити їх через римську територію. Але Гай Юлій відмовився. Після цього гельвети рушили через землі союзного римлянам племені едуїв. Між едуями і гельветами спалахнув конфлікт, і вождь едуїв Дівітіак попросив Цезаря про військову допомогу. Тепер у Цезаря був привід почати військову кампанію. На чолі війська він рушив у землі едуїв і атакував гельветів. У битві на річці Арар Цезар розгромив гельветів. Потім Цезар переслідував гельветів і біля столиці едуїв Бібракта дав гельветам ще один бій. Ця битва була дуже складною для Цезаря, але він все ж таки зміг перемогти гельветів, після чого уклав з ними мир, за яким гельвети мали повернутися назад у свою батьківщину. Окрилений перемогою над гельветами, Цезар вирішив далі почати війну із царем германського племені свевів Аріовістом. За декілька років до цього, під час чергової гальської міжусобиці, гальське плем'я арвернів запросило до себе Аріовіста з військом, щоб той допоміг їм у боротьбі з едуями. Аріовіст допоміг арвернам, але потім почав підкорювати довколишні гальські племена і зайняв значну частину Галлії. Налякані Аріовістом, представники гальської знаті попросили Цезаря вигнати германців з Галлії. Вождь едуїв Дівітіак сказав, лише Цезар своїм особистим авторитетом, результатами своєї великої перемоги, а також завдяки сильному війську і самому імені римського народу, зможе захистити всю Галлію від кривд Аріовіста. Спершу Цезар запропонував Аріовісту припинити ображати галлів і особисто прибути на зустріч із римським воєначальником. Зарозумілий германець відповів,
що він не збирається виконувати чужі накази. Тоді Цезар з військом напав на германців і дощенту їх розгромив і відкинув за Рейн. Після перемоги над Аріовістом Цезар вирішив підкорити найдикіше, на думку римлян, гальське плем'я белгів. Белги були непримиренними ворогами римлян і готувалися до захисту рідної землі. Навесні 57-го року до нашої ери Цезар із 6 легіонами напав на белгів. Белги зібрали величезне військо, але через племінну роздробленість це військо незабаром розбіглося по домівках. Проте в подальшому Цезар мав декілька сутичок з окремими племенами белгів. Особливо серйозною була битва з племенем нервіїв. У цій битві Цезар ледве не був розбитий, і лише допомога з боку Тита Лабієна змогла врятувати його від поразки. Але в цілому Цезар зміг завоювати белгів, а легіон під командуванням Публія Ліцинія Краса, сина знаменитого тріумвіра і найбагатшої людини стародавнього Риму, без бою підкорив племена на узбережжі Атлантики. Після цього Цезар надіслав у Рим донесення про те, що він повністю завоював Галлію. На честь цієї перемоги у Римі був оголошений 15-денний подячний молебен богам. В Рим із Галлії Цезар щедро прислав награбовані золото і коштовності, а також 53 тисячі рабів. Але до остаточного підкорення Галлії було ще далеко. Уже у 56-му році до нашої ери на завойованих територіях вибухнуло гальське повстання проти римського панування. З великими труднощами Цезар зміг його придушити, а Публій Ліциній Крас завоював Аквітанію. Тит Лабієн підкорив плем'я Треверів. У цьому ж році Цезар на зустрічі із своїми колегами по першому тріумвірату Помпеєм і Красом продовжив свої повноваження намісника ще на 5 років, починаючи з 53-го року до нашої ери. Також Цезар добився того, що Сенат дозволив йому набрати ще 10 легіонів. На початку 55-го року до нашої ери через Рейн в Галлію переправилися германські племена Тенктерів та Узіпетів. Германці попросили у Цезаря дозволу поселитися на римській території, але під час переговорів германці напали на римлян. Після цього Цезар дав бій германцям і розгромив їх. Але на цьому Гай Юлій не зупинився. Щоб продемонструвати військову потугу Риму, Цезар вирішив переправитися через Рейн і вторгнутись у Германію. Інженери Цезаря побудували через Рейн дерев'яний міст довжиною 400 метрів, після чого римське військо переправилося в Германію. Цезар 18 днів перебував на землях германців, після чого відступив назад за Рейн і спалив за собою міст. У тому ж 55-му році до нашої ери Цезар здійснив перший похід у Британію, а наступного 54-го року до нашої ери вдруге здійснив похід туди. Але про британські походи Цезаря я зніму окреме відео. В ході Гальської війни Цезар проявив себе як видатний полководець і стратег. Він діяв рішуче і несподівано для противника. Цезар зміг отримати любов з боку своїх воїнів. Цезар поважав своїх вояків. Він навіть обідав разом з ними. Також Цезар знав усіх своїх центуріонів по іменах. Цезар був першим з римлян, хто побував у Германії та Британії. Він виграв десятки битв, причому в кожній з них його ворог мав чисельну перевагу. Цезар оточив себе талановитими офіцерами, які прекрасно себе проявили у ході війни. Це Тит Лабієн, Публій Ліциній Крас, Децім Брут Альбін, Марк Антоній, Гай Требоній, Публій Ватіній та інші. Але пізніше так склалося, що значна частина колишніх командирів Цезаря взяла участь у змові проти нього і його вбивстві у 44-му році до нашої ери. Цезар блискуче описав свої бойові дії у своїх записках про Гальську війну. Хоча Цезар применшує свої невдачі і зображує події у вигідному для себе світлі, все ж ця книга є важливим історичним джерелом з історії Галлії, а також германців. Написані записки легкою, доступною мовою і дуже легко їх цікаво читати. Ну і треба сказати, що записки про Гальську війну Цезаря перекладені на українську мову. Цезар нещадно грабував Галлію, і тому не дивно, що гали постійно повставали проти римського панування.
а у 52-му році до нашої ери вибухнуло грандіозне велике гальське повстання, яке спершу поставило Цезаря на грань поразки, але згодом він отримав найбільшу перемогу у своїй воєнній кар'єрі. Але про це я розповім в одному із наступних своїх відео. А ви, дорогі друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!